Кількість зареєстрованих депутатів дозволяє розпочати пленарне засідання. 32 з 42 депутатів зареєструвались. Секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота відкриває 23-ю позачергову сесію. На ній обранці мають розглянути одне питання – щодо закупівлі нових тролейбусів за кошти ЄБРР. До затвердження порядку денного почали виступати депутати. Обговорювали транспортний колапс, котрий тривав 5 днів у Полтаві, та шукали винних у ситуації. У мене велике питання, чи є взагалі в місті в нашому влада, коли керує містом не влада, а перевізники? Скажіть мені, будь ласка. І в мене велике питання до фахового рівня тих очільників, які зараз сидять в тих кріслах. Будьте послідовними, не займайтеся популізмом. Батьківщина, яка не приходить виключно засідання по підвищенні вартості проїзду, довелося вчора як голові комісії бути між молотом і наковальнею. І ми вирішили цей транспортний колапс спільними зусиллями. А ви відсторонились. Це ваша відповідальність. В тому, що 4-5 днів транспорт стояв. Перед загалом виступив і заступник міського голови з питань ЖКГ Олексій Чепурко. Він закликав відкинути всі звинувачення і продовжувати працювати. Я дякую депутатам, що вони відкинули свої політичні ці амбіції. Але наголошую, що процес цей триває. І з перевізниками далі треба говорити. Висловивши свої думки та невдоволення одне до одного, депутат міськради Андрій Матковський неочікувано запропонував оголосити перерву. Депутати підтримали. Проведення перерви до 14-ї години. О 14:00 кворум не зібрався. Засідання перенесли ще на годину. Шановні депутати, у нас зареєстровано 17 депутатів в залі. 18 депутатів. Кворуму немає. Пропоную оголосити ще на годину перерву. А тим часом в кулуарах міськради ходять розмови. Перенесення сесії пов'язано з судовим засіданням щодо поновлення Олександра Мамая на посаді мера, яке паралельно відбувається в Києві. Аби в разі задоволення позовної заяви екс-мера повторно відсторонити його від посади. О 15:00 депутати зібрались. Проте Андрій Матковський знову вносить пропозицію перенести засідання. Депутати підтримали. Є пропозиція оголосити перерву сесії до понеділка 14 години. Саме на 14 годину понеділка перенесено і оголошення рішення суду щодо позовної заяви Олександра Мамая. В інтерв'ю Андрій Матковський підтвердив інформацію. Перенесення сесії таки пов'язано з судовим засіданням у справі екс-мера. Хочемо, скажімо так, проконтролювати, які рішення прийме суд. І депутати міської ради, ще раз підкреслю, абсолютна більшість, я впевнений, що не менше, ніж 30 депутатів, сьогодні готові знову проголосувати і підтвердити своє законне рішення про те, щоб відправити в відставку міського голову колишнього Олександра Мамая. Продовження історії буде в понеділок. Ірина Щербак, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».